Невичерпальність. Євген Маланюк. Тяжким хрестом лежать шляхи. Ясні в ночах вони сліпі в день. Рамено з заходу на схід, рамено з півночі на південь. І так розіп'яте віки. Вогонь буття не загасила. Невичерпаний дух який. Яка непереможна сила. Гноблять, калічать, труять рід, ворожать, напускають чари. Здається, знищено вже й слід. Лиш потурнаки і яничари. І ось Стефаник і Куліш, ось Коцюбинський, Леся, квіти степів страждальної землі, народу самостійні діти. А то підземна загуде, вулканом націй ціла раса, і даром божеським гряде нам Прометеїв дух Тараса. Україно! З днем відновлення незалежності!